Ви дивіться, що тепер всі роблять. Воюють і далі хочуть. Що, знищити Україну дуже? Та скажіть, нахід нам потрібно Руднів або ще так. В пам'яті, в історії вони свою роботу зробили. Залишиться. Але що, в нас своїх героїв нема? Василь проживав на вулиці Руднєва у Надвірній понад 50 років. Нещодавно її перейменували на вулицю Небесної Сотні. Чоловік каже, таке рішення підтримує і додає. Українці мають пам'ятати, що на наші землі радянська влада принесла лише переслідування, катування та смерті людей. Тож і залишати вулиці, названі на честь радянських чи російських діячів, зараз неприпустимо. Що ми в 41-му році маємо? Верніше, з 39-го по 41-й. Катівні. З 45-го по 51-й. Тут ще по лісах ловили. ООН УПА. Якщо вже йти гетто, декомунізацію робити, якщо все робити, то робити під корінь. Вулиця Руднєва – одна з восьми, яку цьогоріч перейменували у Надвірнянській громаді. Процес зміни назви, каже голова Зіновій Андрійович, тривав 5 місяців. Із квітня влаштовували громадські слухання та голосування в соцмережах. Залучали істориків та краєзнавців, а також досліджували старі документи для того, щоб обрати нові назви для вулиць. Та все ж, каже Зіновій Андрійович, вулиці Воз'єднання, Визволення та Дружби перейменувати не вдалося. Громада об'єдналася і сказала, що, будь ласка, залишіть нам ці назви вулиць. І експертам, фахівцям не вдалося переконати про те, що вулиця Дружби і вулиця Воз'єднання носять такі радянські окупаційні наративи. Цікава історія вулиці Визволення. Ми знайшли дуже цікаву оригінальну документацію, особливо, яка говорила про те, що вулиця Визволення започаткована ще в 1937-38 роках. Із 24 лютого в громадах Прикарпаття перейменували 194 вулиці, одне село та одне озеро. Найбільше нових назв з'явилося у Івано-Франківській громаді, Коломийській, Богородчанській, Тлумацькій та Заболотівській. Якщо попередні роки відбувалося перейменування саме комуністичних назв, то на сьогодні ми говоримо вже не тільки про декомунізацію, але й також про дерусифікацію. Попри те, що деякі громади вже повністю позбулися радянських чи російських топонімів, є міста, на вулицях яких досі таблички з іменами діячів країни-агресора. До прикладу, одна з головних вулиць міста Калуша, названа на честь російського письменника-шовініста Олександра Пушкіна. Голова громади Андрій Найда каже, досі не перейменовували її, бо хочуть, щоб семеро депутатів, які зараз воюють у лавах Збройних сил України, також взяли участь у голосуванні за перейменування. З його слів, жителі громади подавали багато петицій та пропонували переназвати цю вулицю на честь Івана Мазепи, братів Бутусіних чи Левка Лук'яненка. 7 листопада, каже Андрій Найда, розпочали готувати положення про перейменування не тільки вулиці Пушкіна, а ще 24-х, які названі іменами радянських чи російських діячів. Мені час і часу дзвонять батьки загиблих, так, все ж таки вони хочуть, щоб було перейменування, тому що, ну, все ж таки їм важко на душі, що все-таки боролись проти російського окупанта, тут є російська вулиця. Наразі я вже дав вказівку, щоб все ж таки готували так положення про порядок перейменування, які будуть вимоги, комісії, і цим питанням, ну, вже все-таки будемо займатися. Серед найпоширеніших причин, чому жителі громад досі не хочуть перейменовувати вулиці – виготовлення нових документів на право власності або ж страх, що їхнє майно можуть забрати. Юрист Сергій Томин пояснює, паспорти, а також документи на земельні ділянки, будинки чи квартири людям не потрібно переробляти. Переоформлювати папери власники змушені будуть лише тоді, якщо захочуть, до прикладу, продати своє майно. Виготовляти нові документи повинні лише юридичні особи. Та навіть для них, каже юрист, немає чітких термінів, коли це потрібно зробити. Жодних документів переоформляти зразу не потрібно. Тобто перейменовано вулиці і наразі, якщо в людей не виникає жодних потреб оформляти якісь документи, відчужувати майно, купляти майно, вони не виконують жодних дій. Тобто вони абсолютно за це можуть не хвилюватися. А тим більше не повинні хвилюватися за те, що у них хтось забере це майно. Загалом на Прикарпатті залишаються щонайменше 140 вулиць, які названі на честь російських чи радянських діячів або ж пам'ятних дат.
Найбільше їх залишилося у Городенківській громаді, Калузькій, Надвірнянській та Тисминицькій. Ці вулиці, як розповіли Суспільному керівники громад, також планують перейменувати. Зараз цей процес на стадії вивчення, громадських обговорень або ж очікування рішення депутатів громади. Декілька десятиліть перебування України в складі Радянського Союзу позначилися лише репресіями і знищенням багатьох мільйонів українців. І перепрошую, давайте уявімо собі, сьогодні країна Ізраїлю, і в Ізраїлі вулиці названі на честь нацистських діячів, які знищували представників єврейського народу. Діана Коржук, Назар Вінтонюк, Роман Булелик, Олег та Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.